11 березня. 1878 рік, в цей день у Французькій Академії наук було продемонстровано перший мафон. Фонограф він називався. Але світлі уми французької академії вирішили, що це шарлатанство, і взаши вигнали демонстрантів. 1921 рік стрімко почали наповнюватись колекції музеїв України. Адже в цей день, 21-го року, уряд РСР випустив постанову про закупівлю купівлю у населення усіляких скарбів та музейних цінностей для передачі їх в державні музеї. 1938 рік проти ночі, 12 березня, німецькі війська окупували Австрійську республіку і приєднали її до Німеччини. Називалось це все в тому числі в книжках з історії Савіта аншлюз. Хоча насправді це перекладається як приєднання, об'єднання або анексія. Власне, по їх прикладу, пішла через декілька десятків років країна північних Оленів, зробивши аншлюз Криму. Подивимось? Крим це Україна. 1990 рік в цей день новообрана Верховна Рада Литовської РСР на той момент ще на відміну від Української Верховної Ради складалась новообрана, підкреслюю, не з комуністів в більшості. Вона прийняла рішення про відновлення незалежності Литви. Власне, так само могла зробити по результатам ще Брест Литовської угоди і Україна. Але у нас на той час Верховній Раді в більшості були комуністи, які слава Богу, взагалі проголосували за акт проголошення незалежності. Але, мабуть, краще було як литовці проголосити про відновлення незалежності. 1336 рік в цей день, ну, плюс-мінус, як ви розумієте, народився Тамерлан, тюркський завойовник. 1770 рік цей день народився Вільям Гаскісон, досить відомий британський громадський та політичний діяч. Хоча в світі він, на жаль, більш відомий не за своєю діяльністю, а за тим, що це перша людина, яка загинула під колесами паровоза. При всій повазі до пам'яті Гаскісон, смерть його була дещо. Перепрошую комічною, тому що загинув він приблизно так, як це зображають в комедіях. Він намагався втекти від потягу, схопився за двері вагону потягу, який стояв на сусідніх путях. Проте двері ці відкрились і він опинився висячим на відкритих дверях перед потягом, який проходив по колії, він не загинув одразу. Поїздом йому сильно травмували ноги, довелося ампутувати, проте медицина на той час була така, що, на жаль, врятувати його не довелося. 1775 рік в цей день народився Василь Анастасевич, український перекладач, письменник, бібліограф, дослідник, науковець. Сьогодні буде гарний та чудовий день. Успіху!